триває ремонт дороги М-24 Велика Добрунь-Мукачеве Берегове КПП Лужанка. Мова йде про одну із ділянок, яка веде від села Гать до села Яноші. Кілометр 43, кілометр 44 плюс 700 орієнтовно, тому що вибрані дві найбільші такі ділянки, які зимою вічно ламалися. Вже з вівторка розпочали ремонтні роботи цієї ділянки. Почали буквально у вівторок, роблять швидко. Один день фрезували і один день одну частину покриття, інший день. От бачите, проходить укладка, товщина, як бачите, мінімум 5 сантиметрів, є міста, де і більше, і 6, і 7. Фахівці кажуть, добре, що відходять від ямкового ремонту, адже капітальний протримається довше. Дана ділянка буде тримати і, можна сказати, до берега вже буде цілий мінімум 2 роки спокійно. Самі водії кажуть, що ця дорога справді зроблена на совість. Взагалі нормально роблять, зрізають, хоч уже що не ямковий ремонт. Так що можеш їздити. Я думаю, час покаже. Ну, тепер, думаю, на совість мали би робити. Ще трошки будемо ми всі на совість робити. Нормально роблять, вроді би. Вроді полатали все, чесно поробили. Та ремонту потребують дороги по всій області, переконані водії. І вже чекають, коли в Україні почнуть робити дороги за європейськими стандартами. Мукачево, Іршава, Хустячево. Там взагалі бездоріжжя. Саме найгірше, то Мукачево тепер, знаєте, як біжати Мукачево. Це там саме ужасний, вже 50-літтями там така ужасна дорога.